Пожежник на драбині, яка тягнеться в небо. Це один із макетів монументу рятувальникам, який планують встановити в Івано-Франківську. Уже відбувся другий етап творчого конкурсу. Свої ескізи на розсуд журі запропонували два знані в місті митці. Сергій Полубодько зобразив мужнього пожежника. Художник запевняє, цей монумент якнайкраще впишеться в дане середовище. Приблизний кошторис – близько 200 тисяч гривень. Це такий сучасний проєкт, це буде металевий куб, який віддалено нагадує місто, будинки і атрибут пожежників, які рятують наше місто, це є драбина. Вона підноситься догори в небо і одночасно лежить на землі. Тобто такі і пам'ять про загиблих, і спогад про них, про їх душі. Буде напис «Слава померлим, і честь живим, і подяка всім, хто зараз долучається до охорони». Скульптор Йосип Косович запропонував на конкурс роботу із претензійною назвою «Переможець». Зі зруйнованого п'єдесталу також по драбині підіймається пожежник на боротьбу із вогнем. Це ажурно-просторова композиція, фігура вогнеборця, який ще мить, і він вже на драбині бореться з вогнем. Фігура в експресії, тому що професія пожежника дуже є небезпечна, і це треба робити швидко і дуже добре. Ну, так як я це розумію, так я і це відобразив. Тема конкурсу – вшанування пам'яті пожежників-рятівників Івано-Франківська, відзначення їхньої нелегкої та благородної праці. Організатори заходу вважають, учасники справилися із творчим завданням. Проте визначити переможця наразі не змогли. Критерії визначатися, звичайно, чи наскільки робота підходить до того середовища, потім яка вона є, які передають тему виконання тої скульптури, визначають ідею, а вже інше на цей раз ми не будемо враховувати, надіюся, кошти, тому що має бути витвір дуже цікавий для Франківська, особливо для замовника відображати ідею пожежників-рятівників. Пам'ятник пожежникам-рятівникам планують встановити на вулиці Івана Франка, неподалік пожежного депо. Оксана Семко, Михайло Тімаков. Новини на Важі.